Україна сьогодні на каналі Україна 24. З вами Олена Кот. Ми в прямому ефірі. Хтось вже будує плани на рік прийдешній, хтось підбиває підсумки, яким був рік, що минає. Ми теж говоримо, яким був старий рік для нової влади. Ми в прямому ефірі з Верховної Ради і поруч зі мною голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Я вас вітаю. Добрий вечір. Дмитро Олександровичу, яку оцінку ви поставили б Верховній Раді 9-го скликання за 4 місяці? Давайте за 10-бальною шкалою. Мені важко оцінювати. Знаєте, не може бути екзаменатором той, хто приймав участь в написанні тесту. Тому все ж таки оцінку будуть давати наші громадяни, я думаю, згодом все ж таки. А я бачу і позитивні моменти в нашій роботі, і помилки, як будь-яка людина, яка вміє і визнавати свої помилки так само. Але в цілому, я думаю, що робота була достатньо ефективною і з точки зору кількості законопроєктів, які були розглянуті, прийняті. Ну, ми говорили про те, що 141 законопроєкт став законом, ще багато законопроєктів на розгляді Верховній Раді. Я мовчу вже про постанови та інші рішення, які процедурні рішення, які приймала Верховна Рада України. А так я розумію, що були помилки, які треба буде виправляти, і деякі ми вже виправляли. Я завжди кажу, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому ми бачимо, де ми зробили не до кінця якісно, ми виправляємо. І головне – це робити швидко і вже якісно в тих питаннях, які не до кінця були доведені. Назві законопроекти, які стали для вас знаковими? Зняття депутатської недоторканності. Я вважаю, що це законопроєкт, який став законом. Їх два фактично. Перший – це те, що ми зробили 3 вересня. Ми зняли депутатську недоторканність, тому що мені здається, що важливо, щоб перед законом були всі рівні. І народні депутати, і будь-хто інший в цій державі. А друге, ми прийняли законопроєкт, який фактично привів до такої єдиної сталої позиції всі інші закони, які діють на території нашої держави, для того, щоб можна було притягати до відповідальності народних депутатів України. Тому я думаю, що це один з таких ключових законопроєктів, які були прийняті за цю каденцію. Важливим дуже законопроєктом це закон про бюджет. Дуже важливо, що ми його прийняли вчасно і таким чином дали змогу працювати уряду вже над реальними діями в 2019 році і формувати свою політику, свою позицію, а не чекати, як це завжди було під новорічну ялинку, коли прийде Дід Мороз або Святий Миколай і принесе бюджет. Так, але ж ми розуміємо, що тут головне, що було якість цього бюджету, щоб українці жили достойно. Показники були закладені урядом, я сподіваюся, що вони їх будуть і покращувати. Ми завжди готові вносити зміни до бюджету і таким чином робити його більш якісним. Я ж кажу, тут багато буде залежати вже від наших колег. Ну, дивіться, найбільше прийнятих законопроєктів стосувались економічної політики – 80, найменше – гуманітарної політики та міжнародних угод. Чому так мало відносно інших було соціальних законопроєктів? Соціалка не в пріоритеті? Я з вами дозволю собі не погодитись, тому що важко розділити соціалку, як ви зазначили, соціальне напрямок і економічний напрямок. Завжди ми говоримо соціально-економічне становище в державі. І дуже багато залежить від економіки. Я в першу чергу притримуюся тієї позиції, що мабуть економіка повинна і йде раніше, ніж політика. І вже політика наздоганяє економічні події, які відбуваються в державі. Заклавши гарний економічний базис для цього року, для наступного року, ми зможемо розвивати не тільки соціальний напрямок, а багато інших напрямків, які так сьогодні потребує наша держава. Тому економіка є принциповим і є, мабуть, головним напрямком роботи для будь-якої влади.
Як президент оцінює роботу Верховної Ради? Ну, я думаю, що Володимир Олександрович самостійно зможе прокоментувати. Ну, він, напевно, ж ділиться з вами враження. Питання про роботу Верховної Ради, наскільки всі чують, то глобальних зауважень до Верховної Ради у президента не було, я думаю, як і у більшості наших співгромадян. Пік турборежиму припав на жовтень. Тоді було ухвалено 126 законопроєктів і постанов. Тоді, як в листопаді вже було 39, це в три рази менше. Чому раптом спали темпи і чи плануєте повернутись до тих обсягів роботи? Дивіться, тут питання не в темпах. Спочатку приймалися законопроекти, які були, ну скажімо так, на їх опрацювання було потрібно менше часу, тому ми їх швидше приймали. А зараз ідуть в такі об'ємні законопроекти, які потребують більше часу на опрацювання в комітетах, на те, щоб розглянути їх в стінах залу пленарних засідань Верховної Ради України. Тому їх стало менше. Однак, якщо ви в цілому подивитесь, то результат за перші 100 днів був більше, ніж 100 законопроєктів, які стали законами, а станом на сьогодні це 141. Це, м'яко кажучи, досить непоганий результат. Дуже хочу з вами поговорити про опозицію. Які стосунки? Чи вдається ефективно співпрацювати? Опозиція заважає чи допомагає? Дивіться, критика завжди повинна допомагати. Тобто, особливо, якщо ти чуєш цю критику, а ще дуже важливо, щоб ця критика була об'єктивною. І це допомагає тобі іноді навіть виправити свої помилки. А з іншого боку, дуже часто ми бачимо, що в парламенті немає влади опозиції, а за гарні законопроекти ми отримуємо більше, ніж 300 голосів. 320, 350, 370. Питання в консолідації парламенту, і тут я хотів би подякувати всім народним депутатам, незважаючи від їх політичної позиції. Є питання, які будуть розділювати зал. Це зрозуміло, і ми це вже бачимо. Однак питань, які об'єднують і Верховну Раду, і українське суспільство, більшість в цьому скликанні в парламенті було саме таких питань. Я сподіваюся, що в подальшому ситуація буде такою самою. Є питання, які достатньо дискусійні, однак майже завжди нам вдавалося знаходити спільну мову в захисті національних інтересів. Не зі всіма народними депутатами, але з більшістю так. Ну, саме через те, що опозиція підтримує провладні законопроекти, в експертів виникає питання, чи взагалі є у парламенті опозиція як клас. От ви добре знаєтесь на питаннях політики. От те, що Батьківщина, Європейська Солідарність, опозиційна платформа, вони наче заявляють про свою опозиційність, але вони не укладають між собою ніяких угод про співпрацю. Вони кожен окремо. От є відчуття сильної опозиції в парламенті? Дивіться, я прибічник того, що була не сильна, а конструктивна опозиція. Це різні речі. Сила не повинна проявлятись там в якихось підписанні документів або в блокуванні трибуни або інших подій, які, мабуть, не варто було б дивитись по телебаченню з стін Верховної Ради України. А опозиційна діяльність, вона в будь-якому цивілізованому парламенті направлена на те, щоб зробити більш якісну діяльність ради, влади, вибачте, і таким чином більш якісну діяльність Верховної Ради України. І якщо ми повертаємось до законопроєктів, за які голосує опозиція, то це свідчить про те, що є консолідація навколо важливих ідей, які закладені в ті чи інші законопроекти. Наприклад, за президентські законопроекти йде голосування. І тут важливо, що не дивляться, від кого зайшов цей законопроект, а тут дивляться на те, покращить він, зробить краще, зробить він нові економічні можливості для держави або ні, і підтримують. І це добре. Я думаю, що так розподіляти на владу чи опозицію, в кого більше підписаних домовленостей між партіями, це не ефективна робота будь-якого парламенту, тим більше нашого в умовах війни. Приймається. Кнопкодавство не вдалося побороти в цьому парламенті. Щонайменше 15 нардепів кнопкодавили 45 разів за час Верховної Ради 9-го скликання.
От сенсорна кнопка, ви казали, що вона виявилась не такою вже і сенсорною, бо вона реагує на тепло жаль, і може голосувати будь-чий палець, умовно кажучи. А для того, щоб встановити у Верховній Раді систему Рада 4, як у Київраді, то не вистачає грошей. Ми зараз ведемо перемовини з різними установами, і не лише щодо Ради 4, а ми проводимо ці переговори з іншими організаціями, які б могли це встановити. Я, наприклад, вважаю, що найбільш оптимальним варіантом було б саме голосування при допомозі відбитку пальця або іншого механізму, який унеможливив би неперсональне голосування. На жаль, ту систему, яка сьогодні є в Верховній Раді, доопрацювати неможливо. Тобто додати якийсь модуль, який б створив можливість, або навпаки заборонив можливість неперсонального голосування, це поки що неможливо. Однак я впевнений, що ми це питання також вирішимо в той чи інший спосіб. Так, був законопроект, який міг би дозволити вирішити це питання, але вчора стало відомо, що Конституційний суд визнав неконституційним законопроект про дострокове позбавлення мандату за прогули та кнопкодавство. То цей варіант більше не актуальний. Я розумію, що я не можу коментувати рішення Конституційного суду, тому що це може бути розцінено як вплив на судді Конституційного суду. Однак я вважаю, що було б дуже корисно, щоб найбільшим покаранням для народного депутата була втрата мандату за своє неперсональне голосування. І я не можу коментувати, але точно я не погоджуюся з таким рішенням поважного суду. Тому що, по-перше, в нас чітко записано, що голосування – це особиста позиція кожного народного депутата. Якщо це відбувається іншим народним депутатом, то це фактично узурпування повноважень того народного депутата, замість якого відбувається це голосування. Де і з моральної точки зору, я думаю, що було б корисно, і ми б зараз не говорили про 12 народних депутатів, які проголосували не персонально, тому що це було б мінус 12 народних депутатів, які проголосували не персонально. І це було б досить непоганим запобіжником для таких народних обранців. Під час виборчої кампанії лунали закиди, що в парламент зайдуть люди десь некомпетентні, які не вміють писати закони, на чомусь там не знаються і так далі, і так далі. Достатньо було іти просто під брендом «Слуги народу» для того, щоб гарантовано отримати підтримку виборців. От уже парламент запрацював. Чи не стали для вас якісь люди сюрпризом, зважаючи на ті скандали, які стрясали Верховну Раду? Я різне бачив в Верховній Раді, і не лише цього скликання, я давно слідкую за роботою Верховної Ради України. Я думаю, що кількість скандалів все ж таки менше, ніж це було раніше. Іноді але ці помилки... скандали просадили рейтинг Верховної Ради. Да. І не лише рейтинг Верховної Ради, а й політичних сил, це теж правда. Однак це проблема, яку треба буде вирішувати. Сказати, що цього не було, це буде неправильно. Правда. Сказати, що це добре, в мене язик не поворухнеться. Я розумію, що не можна всіх об'єднати і, як кажучи російською мовою, рівняти під одну гребенку, але це теж не позитивно попливало на імідж Верховної Ради України. Я думаю, що дивлячись на ту кількість нових народних депутатів, в цьому скликанні 82% це нові народні депутати, а ми можемо говорити про те, що все ж таки таких, яким можливо і не місце в Верховній Раді України, дуже небагато. І сподіваюся, що їх кількість не буде приростати. Чому в лавах «Слуги народу» опинились люди, які йшли на попередніх виборах з іншими політичними силами, з тими політичними силами, які були при владі попередні 5 років. От ви ж нам обіцяли повне оновлення влади? Ми щось невірно зрозуміли, чи ви не догледіли? Дивіться, ми з вами говорили, і я і зараз це можу повторити, що в лавах «Слуги народу» немає жодного народного депутата, який раніше був би народним депутатом України. Якщо ми говоримо про те, що і це не було таємницею, що у багатьох з моїх колег є якісь політичне або громадське підґрунтя, ну це теж правда. Так, і є люди, які публічно підтримували, скажімо так, не Володимира Зеленського,
під час перед виборами. А я думаю, що кожен може помилятись. Це перше. Друге, ми сьогодні, якщо підемо по персоналіям, я думаю, що по кожній можна буде знайти об'єктивну оцінку, чому саме так відбулось і коли це відбулось. Я і сьогодні можу привести багато людей, які під час виборів президента не підтримували Зеленського, а після цього стали його 100% прибічниками. І вони зараз не є в Раді. Це теж правда. Якщо ви навіть подивитесь на рейтинги, що президента і політичної партії «Слуга народу», рейтинг якої теж збільшився, то явно це перейшло від якихось інших політичних сил. І я не впевнений, що це не прийшло від тих політичних сил, які раніше були при владі. Добре. Ця Верховна Рада найбільше ухвалила законопроєктів, які подавали саме народні депутати, на другому місці від президента і вже потім від Кабінету міністрів. Оце добре чи погано? Дивіться, насправді не така ситуація, тому що багато законопроєктів, вони були їх замовником фактично, якщо так можна висловитись, був саме уряд. І я думаю, що якщо ми будемо виходити з того, хто був в команді ініціатором тих чи інших законопроєктів, то це буде в першу чергу Кабінет міністрів України. Вже після цього буде, ну тут мені важко сказати, або президент, або Верховна Рада. А для більш швидкої підготовки та опрацювання законопроєктів фактично їх презентували представники Верховної Ради України, народні депутати України. Тому тут, в першу чергу, все ж таки пальму первенства, мабуть, отримає Кабінет міністрів України. Ну от щодо якості законопроєктів, ви погоджуєтеся з тим, що не всі вони юридично якісно виписані. Є дослідження Комітету виборців України, яке провели після 100 днів роботи Верховної Ради, і там зауважили, що більша частина законопроєктів не отримує позитивних висновків науково-експертного бюро. Перш за все, мені б не хотілося коментувати колег, але коли вони якістю роботи Верховної Ради підміняють позицію щодо того, скільки було подано законопроєктів, а не скільки було прийнято, і говорять, що це добре, коли заспамлений парламент законопроектами розглядається достатньо невелика кількість, то я можу сперечатись в таких оцінках. Це перше. Друге. Якщо ми говоримо про ГНЕУ, Головне експертно-наукове управління, вони перфекціоністи. В них завжди, вони до будь-якого закону, і я особисто вдячний їм за це, тому що люди працювали цілодобово. Це титанічна праця, яку вони, і завдяки їм під час турборежиму ми змогли прийняти ці законопроекти, як і завдяки всьому апарату Верховної Ради України. Там люди працюють набагато більше, ніж представники депутатського корпусу. Повертаючись до їх оцінок, вони завжди в будь-якому законопроекті знайдуть питання, які, мабуть, не є на 100% правильними. Але якщо колеги з громадських організацій подивляться на оцінку ГНЕО в минулому скликанні або раніше, там буде така сама ситуація. Тому я думаю, що це не зовсім коректна оцінка законопроєктів, які стали вже законами. І для глядачів каналу «Україна-24» назвіть законодавчі плани на 2020 рік. От ключові законопроєкти, які необхідно прийняти і ви зобов'язуєтесь над цим попрацювати. Дивіться, законопроєктів сьогодні багато на розгляді в Верховній Раді України. А якщо ми говоримо з вами про законодавчі плани, навіть ми прийняли такі законодавчі норми, що далі повинна бути планова робота Верховної Ради України. Якщо не помиляюсь, ще нам не передали свої пропозиції Кабінет міністрів України, ми чекаємо. І ми зможемо сформувати план законодавчої роботи на наступний рік. Я впевнений, що законопроєктів буде багато. Сьогодні сказати, які з них більш важливі, які менш важливі, це досить важко. Я впевнений, що повинні працювати не над окремими законопроектами, а над блоками, які зможуть змінити ситуацію в нашій державі, покращити і зробити так, щоб дійсно люди відчули позитивні зміни від роботи Кабінету міністрів України, Верховної Ради України і президента держави. Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми це зможемо зробити. Після
після свят депутати до Верховної зали повернуться аж 14 січня. Ну, депутати зараз фактично на канікулах. Чи збираєтесь ви десь відпочити? Де будете зустрічати Новий рік? Буду зустрічати Новий рік вдома з сім'єю і їхати нікуди не збираюсь, буду в державі. Тоді що побажали б українцям у прийдешньому році? Я хотів би побажати в першу чергу здоров'я. Це те, чого завжди не буває багато. Я хотів би побажати злагоди в сім'ях, побільше теплих зустрічей з близькими. Під час свят це можливо. Побільше щирих посмішок дітей. І щоб в кожній родині це було дійсно свято в повному розумінні цього слова. Щоб це свято, яке принесло мир не лише в кожну домівку, а й в державу Україна. Дмитро Олександрович, ну я дозволю собі ще перетягнути хвилинку, бо зараз про дуже важливе ви сказали про мир. Я вас не запитала, що ж зробила Верховна Рада 9-го скликання для того, щоб наблизити Україну до миру? Адже це була одна з головних очікувань українців від нового парламенту. Да, і ми і тоді, і зараз говоримо, що, на жаль, немає чарівної палички не в парламенту, не в президента, не в кабінеті міністрів, якою б можливо було взмахнути та отримати мир і повернути свої тимчасово окуповані території як Донбасу, так і Криму. А це дуже важливий і важкий шлях, який треба буде пройти. Тут головним, хто відповідає за цей напрямок, є президент держави, і ми бачимо позитивні зрушення. Я маю на увазі той же обмін полоненими та заручниками. Я б хотів би нагадати і нормандський формат, який відбувся і фактично зрушив з мертвої точки ці перемовини, так само, як і перемовини в мінському форматі. Однак сьогодні те, що залежало від Верховної Ради, а саме продовження закону про особливий статус Донбасу, ми фактично виконали. Далі, так як обіцяв президент, треба буде доопрацьовувати законодавчі ініціативи, але це лише один блок для того, щоб досягнути і дійсно принести мир в нашу державу. І тут буде багато залежати і від президента, і від Верховної Ради України, і в першу чергу від українського народу. Я вам дякую за розмову. Дякую. Я вітаю вас з прийдешніми святами, гарного відпочинку і плідного старту. Дякую вам так. На цьому наш ефір продовжиться вже зі студії «Україна-24». Я передаю слово моїм колегам Микиті Михальову та Олексію Бурлакову. Хлопці, про що ви?